Вітаю! Ми з вами знаходимося у львівському житловому комплексі «Містечко Підзамче». Усі три житлових комплекси містечка – новий форт, вежа та брама – задовільнять найвибагливішого клієнта. Тут сподобається і любителям тихого, спокійного життя, і тим, хто хоче бути у вирі подій. Також для родин з дітьми тут заплановано будівництво власної школи та двох дитячих садочків. У безпосередній близькості від містечка Підзамче – престижні школи, дитячі садки, магазини, кафе. Зовсім близько парки, у яких можна зустрічати світанки на ранковій пробіжці та проводжати заходи сонця на прогулянках усією сім'єю. Більше про містечко Підзамче за посиланням. І розпочнемо наш відеоогляд житлового комплексу «Вежа». Тут у шести секціях першої черги вже змонтували вхідні двері та оздобили фасад. Триває підготовка до монтажу лічильників. У секції А4 залили стяжки. У А4 і А6 поштукатурили місця загального користування. У другій черзі – на фінальній стадії облаштування фасаду. Також закінчують виконувати штукатурні роботи в місцях загального користування. В шести секціях залили стяжки в місцях загального користування. Триває підготовка до монтажу вхідних дверей. У секції 7.1 третьої черги виконали вертикал 7-го поверху. У секціях 7.2 і 7.3 мурують зовнішні і внутрішні стіни. У секції 8.1 завершили монтаж вікон. У секції 10.1 п'ятої черги завершено мурування внутрішніх і зовнішніх стін. Починають монтаж віконних конструкцій. В трьох секціях першої черги житлового комплексу «Новий форт» монтують електрощитові та перила, оздоблюють фасад, штукатурюють місця загального користування і встановлюють двері в квартирах. У секції А1 завершується монтаж дахової котельні. Триває облаштування благоустрою прибудинкової території. У секціях Б1 і Б2 другої черги утеплили дах. Змонтували вхідні двері у квартири, встановили перила. Виконується монтаж електрощитових. Продовжується влаштування благоустрою прибудинкової території. У секції В1 третьої черги влаштували покрівлю. У секціях В2, В3 і В4 триває гідроізоляція терас. У секції В4 встановили вікна. У секції Г1 четвертої черги завершено мурування зовнішніх, продовжується кладка внутрішніх стін. У секції Г2 продовжується підготовка до розробки котлован. У секції Г3 монтують вікна. А далі про хід будівництва в житловому комплексі «Брама». У перших п'яти секціях першої черги розвели внутрішні мережі електрики, водопостачання, опалення та каналізації. У секціях А1 і А2 заливають стяжку в місцях загального користування. В А4 і А5 завершили встановлення дерев'яних конструкцій даху. У секціях А3, А4, А5, А6 виконуються фасадні роботи. Паралельно влаштовують зовнішні мережі води та каналізації. Триває благоустрій прибудинкової території. У секції Б1 другої черги закінчили мурування мансардного поверху. Триває встановлення вікон. У секції Б2 змонтували вікна. У секції Б3 влаштували стіни мансардного поверху. Триває мурування внутрішніх та зовнішніх перегородок. У всіх секціях продовжується облаштування системи внутрішньої вентиляції. Дякую за перегляд цього відео і що додивилися його до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості «Ріел». Також у описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де ми радо вас чекаємо. У коментарях можете залишити свої запитання. До зустрічі!